Вау, готова! Ю-ху! Прям заїхали були в бампер і номер відвалився. Але... стартувати, але я не можу приступити до набору води, не показавши тобі цю львівську красу. Львів! Там, Ангелінка, стій там. Не лухайся, бебе, не лухайся. Ми маємо багато пляшечок. Там пляшечки, тут пляшечки. Пляшечки. Воно кисленьке. Будемо смакувати ось такий фрукт. Так, воно кисленьке. Воно як ківі, тільки лишень у кісточках. Доброго тобі дня! Доброго дня! Ми знаходимося тут, де починався наш влог. Перше відео влогу теж було тут. Ми набирали водичку джерельну, як ось цей дядько. І у нас там були свої приколи. Була тьотя, яка там дуже довго набирала воду. Але дядько сьогодні просто швиденько вже все зробив. І ми зараз будемо стартувати. Але я не можу приступити до набору води, не показавши тобі цю львівську красу. Львів! Україна! Вау! Вау! Відчуваєш? Рухаємось далі. Ну що, готові набирати воду? Так. Вау, готова! Ю-ху! Підбіжаємо вище? Так. Там, Ангелінка, стій там. Не лухайся, бебе, не лухайся. Там добре, зайка? Ангелінка, добре? Можна? Да. Можна їхати? Так. Да. Добре. Вперед набирати воду! Ми маємо багато пляшечок! Там пляшечки, тут пляшечки! Ой, тримай. Ну, чи ти закриєш? Вона закрила.
Молодець! Ю-ху! А, потом покидала!
багато знімемо. Який гарний вид. До шуму цього автомобіля було. Все добре. Там просто камінчики під колесами. Wow. Лавики жовті. Ага, там зверху я не дістану. Ти не дістанеш? Я думаю, ні. Я дістану. Найвищий навіть дістав. Не дуже соковиті. А так. Ось такі фрукти. Вони схожі на ківі з кісточкою. Цікаво, цікаво. Так, мені не вибавить. Ото триїсти. Ото можу помити. Не попили. Оці штуки триїсти. Воно кисленьке. Будемо смакувати ось такий фрукт. Так, воно кисленьке. Воно як ківі, тільки лишень у кісточках. Та, схоже до ківі. До ківі, та, але з кісточками іншого кольору. По смаку таке схоже, схоже. Цікаво. Трошки інше. Я з кісточками не знаю. Ось такий фрукт. Вау. Як гранат, кісточки тверді. І схоже візуально на гранатники. До речі, так, колір інший. А смак ківі, мені здається. Не знаю, можливо, я помиляю. Ні? Ні. Інший смак. Дуже свіжий. Клас. Дякую, що помітив. Так. Все, знімаємо.
все, да? Було 4. 4. Вже знімає. Так. Це було 2. Let's go. Так, да? Ні, нормально, нормально. Видно, що друга нога. Ми зайшли ще один магазин, і зараз це Алькампо, це Ашан по-нашому. Ось ми тут закупилися, в нас кошечок
більше побутова хімія. Ми сьогодні фрукти не брали, ні, в Вердуресі? Ну, що ж ти ходила? Підемо? А щось треба? Що ти, виручку, може, візьмемо? Ну, йдемо. Стоїмо, значить, біля цього. Нашу машинку стукнули так близько дуже. Прям заїхали були в бампер і номер відвалився. Але царапа нічого немає, на диво. Та сильно хочу переконати, що прийде поліція, страховач. Вони подивилися, зафіксували цей момент, що людина, яка припаркувалась, вона заїхала просто через неуважність. Та, тому що тут в Іспанії, якщо ти того не зафіксуєш, то потім буде більше проблем. Так що ми рухаємось поки що в тому напрямку.